Ми приїхали в Теско, супер. Ой, не Теско, а в Бедрянку, і тут сидить собачка, чекає свого хазяїна. І вона бідолашна так за ним уже сумує, що думає, що її залишили. Дивіться. Вона думає, що її залишили. Вона хвилюється. Думає, де ж їх. Дали собаці в рот снікерса, і вона задоволена. Хто стоїть на ягуарчику гарному. І дуже багато тут цих, як їх, траків американських, різних вантажних автомобілів. Вечір, 9 година, йдемося, які в них продукти є. Можна купити віскас, можна купити рибу, за якісь вішалки, підставки за 19 злотих за штуку. 9, супер оказія. Всі рекламні продукції, курка 5,19.